Привіт, друзі! Пройдемось інформаційною грядкою України. Поїхали! Британський військово-морський флот повідомив, що в останні дні його кораблям довелося супроводжувати 7 російських військових кораблів в протоці Ла-Манш. Військові говорять про надзвичайно високий рівень активності російського флоту, передає BBC. Як сказано в повідомленні ВМФ Британії, група з 9 британських кораблів, включаючи 4 фрегати і кілька патрульних суден за підтримки вертольотів, супроводила російські кораблі. Капітан патрульного судна HMS Тін, лейтенант Нік Уорд, відзначив, що флот був змушений реагувати на появу російських кораблів на тлі спалаху коронавірусу в Британії. Військові, включаючи моряків, беруть участь у забезпеченні лікарень обладнанням. У той час, як Збройні сили допомагають Національній службі охорони здоров'я рятувати життя в Британії, дуже важливо, щоб флот не забував про свої основні функції, які ми завжди виконували заради безпеки країни, сказав він. Зазначимо, нещодавно у Чорне море увійшли 3 фрегати другої постійної середземноморської групи НАТО. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук голова спостережної ради Майдану закордонних справ Андрій Клименко. Моніторингова група Інституту чорноморських стратегічних досліджень, редакції Black Sea News та Майдану закордонних справ повідомляє, 23 березня 2020 року приблизно о 13:00 до Чорного моря увійшли 3 фрегати другої постійної середземноморської групи НАТО, повідомляє Клименко. Зазначимо, на тлі бурхливих подій, що розгорнулися у Чорному і Азовському морях протягом 2018-19 років, у минулому році НАТО продовжувало послідовно нарощувати власну присутність у Чорноморському регіоні, включаючи море, повітря та суходіл. Про це йдеться у річній доповіді Генерального секретаря НАТО за минулий рік. Альянс продовжував розгортати свою передову присутність у Чорноморському регіоні. Багатонаціональна кадрована бригада для тренування сухопутних сил союзників створена в місті Крайова в Румунії. Альянс також інвестує зусилля у додаткові повітряні тренування та військово-повітряне патрулювання та у зміцнення присутності постійних військово-морських сил НАТО у Чорному морі для покращення взаємосумісності та оперативних навичок, йдеться у документі. Зокрема, зазначається, що протягом 2019 року бойові кораблі НАТО провели 100 днів у Чорному морі. НАТО також продовжує серію запобіжних заходів в країнах Альянсу та навколо його території в рамках широких дій з оборони та стримування потенційної агресії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш сайт Корупція.Інфо, сторінки Instagram та Facebook, посилання в описі до відео. Почуємося!